Замість кількох ледь вщерть заповнених ковідних відділень – лише півтора десятка ліжок на все місто. Прочинені двері крамниць, зайняті літні майданчики ресторанів і можливість зайти у транспорт без перепустки. Спокійне літо, в якому майже нічого не нагадує про коронавірус, перейшло через свій екватор. І попри поки ще стабільні мінімальні показники, наближає нас до нової хвилі. Про це кажуть цифри профільного управління, озвучені на щотижневій нараді. За 14 днів у нас протягом вже другого тижня відмічається дещо збільшення виявлених хворих. І цей показник говорить про те, що треба насторожені все ж таки тримати нам і думати про те, що не за горами вже у нас осінь, яка принесе з собою дельту, вже яка є на території України. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я та представництва ВООЗ в Україні, черговий спалах може початися вже наприкінці серпня, в першій декаді вересня і триватиме до зими. Але якщо деякі держави при зіткненні з так званим індійським штамом вже мають перший сформований колективний імунітет і понад 60% вакцинованих, ми лише на старті цього шляху. Не Чернігів на передових позиціях. Всього у нас вакциновано по Чернігову 43 723 особи, повністю вакциновано 13 669 осіб. Це 4,9%. У порівнянні з обласним показником, цей показник 4,65, український показник 4,14. Тобто місто виглядає доволі таки впевнено. І Чернігівська область, хочу сказати, іде по Україні між 5-7 місцем щоденно, ми дивимося ці показники. Від середини червня у Чернігові, крім медичних закладів і мобільних бригад, запрацював і центр масової вакцинації. Сьогодні таких центрів 7 і діють вони як у вихідні, так і в будні у різних мікрорайонах міста. Нині там використовують препарат Moderna. А Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca залишають здебільшого для другої дози. Обговорюючи цю тему, міський голова вкотре попросив людей відповідально поставитися до питання щеплення та не ділити вакцини на хороші чи погані. Всі вони пройшли випробування і дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Але як і чи впливає взагалі на організм той або інший препарат, зокрема нового покоління, поки ніхто сказати не може. Це моя думка. Якби сьогодні в мене був вибір, чи вакцинуватися Pfizer'ом, чи CoronaVac'ом, я би сьогодні, маючи ту інформацію, яку я маю, я би вакцинувався CoronaVac'ом. Із-за чого? Із-за того, що це традиційна вакцина. І принаймні шкоди вона принесе мінімум. А ефективність – це питання філософське. Всі вакцини знижують асимптоматику. Це найголовніше є. Тому я би просто закликав людей, чернігівців, щиро, от від душі, не умнічать в тих питаннях, де ми не розбираємося. Будь-яка вакцина – це є абсолютно відповідальність людини, яка робить вакцинацію перед собою, перед своєю сім'єю і перед громадою. За словами Владислава Трушенка, щоб заглиблюватися у механізм роботи вакцин, їх ефективність чи побічну дію, потрібно мати відповідну освіту, дослідження і статистичні дані по багатьох параметрах за багато років, чого нині ніхто не може дати. Поки ж того, що колективний імунітет врятує мільйони життів, зніме колосальне навантаження з медиків та лікарень і дозволить працювати економіці, має бути достатньо, зазначив очільник Чернігова. Наприклад, сьогодні Велика Британія фіксує менше 1% летальних випадків порівняно з понад 5% до вакцинації. І це чергове підтвердження того, що це єдина можливість дочекатися розробки ефективних ліків і побороти ковід. Ми пішли на всі кроки для зручності по вакцинації для громадян. Ми повідкривали вже цих центрів вакцинації. Я думаю, що ні в одному місці стільки нема. Ми маємо 7 центрів вакцинації, 7 пунктів вакцинації в лікарнях. Тобто загально це 14 точок. Крім того, ще ми, мобільні бригади, їздять на виробництво за викликом, якщо там більше 50 кількість, яка є на запис на вакцинацію. Ну, що ще недостатньо для того, щоб все-таки більш активно піти на цей крок? Чутки і плітки заважають. Ну не слухайте тоді їх. Перехрестіться всі, йдіть вакцинуйтесь. І все буде добре.
За останній тиждень у місті щепилося понад 7 тисяч осіб, і це більше, ніж за попередній. Однак, якщо дивитися на цифри понеділка 26 липня, то 740 щеплених цього дня до центрів масової вакцинації прийшло лише 285, тобто приблизно по 40 людей у кожний, враховуючи передбачену потужність у понад 500. Тому якщо вони і надалі порожнітимуть, їх оптимізують. Давайте ми придивимося, хай ще декілька днів попрацюють ці 7 центрів. Якщо не буде відповідної кількості бажаючих, то треба ці центри оптимізувати, там, наприклад, з 7 довести їх до 4. При цьому основний принцип їх доступності до містян має бути збережений. За актуальним графіком, впродовж цього тижня вони працюватимуть від 16 до 19 у будні на території торговельного центру ЦУМ ТРЦ «Голівуд», Вищого училища побутового обслуговування на Козацькій 11А, в ЗНЗ номер 30, 33 та 7, у вихідні – з 10 до 16. А замість «Голівуду» центр вакцинації діятиме у приміщенні Деснянської районної ради.